Добрий ранок. Тільки проснулася, не розчесалась. Іду виводити олівочку і проснулася з таким хорошим настроєм, тому що зайшла на Uber. А ми тільки вчора обсуждали, стояли під кіно, що прикольно, коли є промо-акція. У мене немає ніяких. І дивилися там Діма кучу промо-акцій. І тут я відкриваю, і мені приходить нова промо-акція. Ось дивіться, там. Там +10, +10, +20 і навіть +110 в кінці доларів. І ще паралельно десь тут також прикріплю на кожен день, якщо ввечері кататися. І ці бонуси можна сумувати, якщо ввечері кататися. Короче, взагалі довольна, буду на следующій неділі активно кататись, бо на цій неділі дуже мало. Тепла погода, все класно, але перед святами я реально не встигаю, немає часу. Тому що я доробляла всі питання по візам, батькам також робила візи, ну, короче, якісь такі всі моменти. Я реально не встигала. Плюс у нас з'явилася нова опція на біометрію. Я почала записувати у Львові саме на біометрію, бо в Європі я давно записувала, у Львові тільки почала. Тому кому потрібно, навіть якщо ви самі робили візу, а вам потрібно просто записатися у Львові, то пишіть мені також в інстаграм. Так, іду виводити олівку. Дивіться на мою грозу району. Бери шарик. Бери шарик. Бери шарик. Заходь, олівка. Все, я поїхала. Пока-пока. Пока-пока. Люди вийшли. Пішли, пішли. О, все, пока, я їду. Виїжджаю. Пока. Шаріка забула. Олівка, так не можна. Так? Олівка, ко мені. Хто не слухається? Пішли. Заходь. Заходь. Шаріка забула. На. Заходь. Так, у нас взагалі завтра вже Новий рік, а я вам про Uber та про Uber. Якщо чесно, що я шампанське не купила сьогодні в планах, так? Да? Ось, ще посилку з вами заберемо. Щоб ви розуміли, наскільки я сонна, я пішла олівку водити без куртки. Ну, страшно, так? Да? Да, і посилку забула, каже, все заберемо. Так, дивіться, милашка. Прийшла посилку від HelloFresh, мала прийти вчора, написано дверку вчора, прийшла сьогодні. І прийшла куча якихось листівок різних, і прийшла щось від ще якоїсь, хоч подивитись, якщо буде хороше, то вам порекомендую, бо не знаю, що це. Їдемо домой. Далі, в мене, до речі, якась сьогодні, яка зійшла в цій квартирі, щоб ви розуміли, я ні разу нормально не спала. Мені кожного дня від цих їзду сниться куча снів, ну якихось брідових. Ну, дуже багато. І я ні разу не висипалась. Не знаю, що за сьогодні. Баба. Будуть на завтра на Новий рік бургери. І ще суші вам заказати, якщо буде щось працювати. Так, тут прийшли знову купони від Wendy's і купа почти. І робимо розпаковку HelloFresh. Не сильно цікаво, тому що тут бокс такий самий, як і минулий. Бо я замовляла один на себе, один на Діму по 10 доларів. І замовляла в той самий тиждень. А коли ви замовляєте, я так розумію, ну, на одному тижні, то однакові всі продукти приходять. Наприклад, якщо вже на цьому замовляти, то будуть інші. Будуть яке гарне упакування. І реально не так. Да, все те ж саме. Бургери, бо ти не знову завтра бургери, вони реально були смачні. Паста. І, до речі, я сьогодні готувала оцю курочку з пюрешки, тому буде подвійна порція. Так, все гарно запаковано. Які ваучери. І ласко окремо там внизу з холодильною такою штукою. Там такий кльот іде, який вже розстав, тому що нам чомусь мала прийти вчора посилка, можливо, вона лежала довго, не знаю. Проте він все одно холодить. Так, я вже виходжу, йду по справам. Мені треба сходити в магазин, потім треба зняти готівку з карти і покласти на кредитку. І знаєте, що я тільки що задумалась? Що це ще каталась в Uber. Я не до кінця розібралась в податках, але як розумію, що за грудень я не буду їх сплачувати, тому що я там йде, по-моєму, в рік, якщо ви заробляєте більше 10 тисяч доларів, тоді йде податок. До 10 тисяч доларів немає. І так як я почала працювати лише в грудні, то податку не буде. Так, зараз розповім далі. А тепер же ж в січні я почну працювати і потрібно буде відкладати на податки. Це так незвично. Я за те, щоб сплачувати податки, ми приїхали в нову країну, потрібно поважати їх правила, вони нам дуже допомогли, я за податки. Але просто саме, знаєте, це думка про те, що тут ти заробляв, їх не потрібно було платити, все в карман лежив. А тепер потрібно буде звикати до цього і відкладати на них. Вони ж, як я розумію, подається в кінці року, а платиться податки
в наступному маршруте до Квітня, предквітень, да. І тому це весь рік потрібно відкладати кошти на них. Я просто чесно не вмію відкладати. Мені десь там в коментарях писав, щось там поставте собі за ціль відкладати гроші, щось типу такого. Я не вмію відкладати. Це нормальна історія. Так, я прийшла з банку, злюся. Зараз буду монтувати влог, надіюсь, мене попустить. Я ходила, мені потрібно було там здати одну річ в Зарі, потім я ходила зняти гроші з кредитки, що потрібно покласти. І здала я річ, виходжу зараз, відкриваю додаток банку CBC, а там пише, що мені не повернули кошти. Боже, що за алергія пішла. Що я зробила покупку. Я вертаюсь в Зару, питаю, вона каже, типу, ні, у вас є чек про возврат. Каже, йдіть в банк. Іду в банк, мені кажуть, ми нічого не можемо допомогти, дзвоніть на гарячу лінію. Думаю, офігеть, ну ладно, дзвоню на гарячу лінію, час 30, якщо не видала, прикріплю скрін, вона може вже видала. Час 30, із яких я говорила з ними хвилин 7. Перший співробітник мені сказав, ідіть розбирайтесь в Зару. Кажуть, я там була вже, мені сказали, що ні. Ні, ідіть до них розбирайтесь. І то, поки я його ламала, там переключити мене на другу лінію, щоб поговорити з кимось спеціалістом, він мене переключив, я чекала ще годину на лінії. І мені сказали, що це зараз така буває, що в них таке часто, чекайте там 3-5 бізнес-днів і вам повернуться кошти. Думаю, зашибісь. Потім у мене ще одне було повернення 2 дні назад, яке було на карті, гроші прийшли, потім гроші пропали, повернення пропало, все пропало. Вони теж сказали, ждіть, прийде. Просто банківська система, я чесно не розуміла, чого всі кажуть, що там в Україні там класний монобанк, а тут все так погано. Я не розуміла, бо все ніби ок до цього моменту, тепер розумію. Така розстроєна прийшла, така злюся, мені ж там в інстаграмі хтось понаписував, під влогами хтось понаписував з матюками. Я така прям розстроєна прийшла. Завтра у нас Новий рік, тому що ви ж будете влог з запізненням бачити. Настрою ніякого. Піду влог монтувати раніше, щоб якось відволіктись, без злюща. Так, я сьогодні накаталась в Uber, то давала дівчинці з дому велосипед. І піднялась з неї зустріти, щоб вона мені передала ключі від нього. І дивіться, тут когось буде свято. Тут у нас є така печеру, яку можна орендувати, там когось свято. Так що давно не була в лаунджах. Там я відео інколи знімаю для Ютуба. Олівка зі мною прийшла. Коротше, розповідаю вам, як Віка замовила подарок Дімі на Новий рік. Коротше, щоб доставка встигла, я замовила експрес за $30. $30 доставка. Да, ну сама винувати, пізно замовляла. І там написано було, якщо замовляєте до 12 ранку, то він завтра вам прийде. Ставив ставки, прийде чи ні, тому що вже 6 вечора. Замовили вчора до 12 ранку і поки що замовлення немає. В трекінгу пише передано Пошті Канади, і Пошта Канади щось там десь внизу інформація, що доставка 3 січня. Питання, за що тоді я платила $30. Але я дуже сподіваюся, що воно прийде сьогодні. Голова. Да. Дивіться, яка в нас ялинка. Я вже вам страс показувала. Давайте з вами про щось поговоримо, бо мені реально скучно йти. І поділюсь з вами, мабуть, таким особистим. Це мало бути окреме ціле відео. Але хто подивиться цей влог, то дізнається першим. Може, зніму ще відео. Ми ж, як я вже не раз говорила, що, напевно, поспішили з цією квартирою, то вона вийшла реально дороговато. І ми думаємо, що варто спробувати було б зняти іншу. Почитали ми всі умови договору, ніби там я вичитала, що можна за 2 місяці попередити, сьогодні написала їм лист, а виявилося, що не можна. Коротше, є один тільки варіант, якщо ми знайдемо того, хто хоче зняти квартиру, і типу як переписати договор на них. Це буде коштувати нам там якихось $300, по-моєму, чи скільки на якихось коштів, але це єдиний варіант. Тому якщо раптом хтось дивиться і хоче квартиру в класному будинку, однокімнатна плюс денрум, тобто 2-кімнатна. В класному будинку, апартмент-білдинг, де є спортзали, де є лаунж-зона, петті-рум, кінотеатри і куча всяких плюшок, то висіть мені. За 2,775 квартира коштує. І там термін буде не на рік оренди, а до кінця жовтня. Да, до кінця жовтня 23-го року. Да. Коротше, таке трішки відкривання з вами. Тому що ми хотіли щось подивитись реально подешевше трішки, але,
скоріш за все, прийдеться жити тут. Тому що, ну, в мене навряд чи там будемо шукати, кому переступитися, якщо так раптом з Ютуба захоче. А так шукати ми цілонаправленно, напевно, не будемо. Ну, коротше, не знаю, бо це нам тільки написали. Вона сьогодні взагалі, знаєте, не мій день. Ось вийшла опять дощ. А з цим банком поки рішала. Зараз треба покласти налічку на цю кредитку. Коротше, все трішки вже так підустала під Новий рік, потрібно вихідні. А ще, до речі, з приводу цієї історії з банком CBC, мені написала дівчинка, яка тут дуже давно, ну, десь півроку, ні, напевно більше, вона весною приїхала. Вона працює в банку, але в іншому. Вона каже, що в неї така ж сама фігня була з CBC. Так само вона щось повертала в магазині, так само в неї сняло кошти. Але вона вже вирішила не телефонувати в банк, бо зналась там довго чекати на лінії. І каже, я зачекала пару днів, і воно пройшло. Просто в них така повільна банківська система, все зробиш. Я просто реально не розуміла, всі женуть на цю банківську систему. Я думала, так чого, ну, типу, все нормально. Ми ще з Дімою це обсуждали, і Діма, ну, обговорювали. І Діма каже, що, каже, ну, я не знаю англійської, але він не знає. Каже, того мені важче, каже, мені воно банк зручніше. Каже, може, із-за цього? Я думаю, ну, напевно. Ну, виявилось, ні, в них реально все так повільно якось. Я просто не розумію, кошти, ну, от з цим, що я там погасила кредитку на 2 дні раніше, а я не пам'ятаю, чи розповідала в лозі. Загалом, мені потрібно було 28-го погасити кредитку. Я погасила її 27-го. Мені гроші зайшли за секунду. Ну, тобто, якщо ви ложите на дебетову карту і переводите на кредитник, мені в банку сказали, то гроші заходять швидко. Якщо ви переводите, сразу кладете на кредитку, то там 2-3 дні. Я ж поклала на дебетову, перевела на кредитку, гроші зайшли за секунду, гроші були на рахунку, але кредитну цю виписку зарахували, що я поклала гроші 29-го, хоча гроші зайшли зразу на рахунок. І вони кажуть, ну, в них це нормально, так у нас і працює. Дощ цікаво.